Вітаємо усіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував перед початком нашої передачі, будемо в цій годині говорити про велику політику. Будемо говорити про Верховну Раду і про майбутнє коаліції, про нинішнє коаліції, бо невідомо, чи є вона, чи її вже немає. Будемо говорити про уряд, про можливі ротації, про те, що ж таке, власне, уряд технократів. От технократи – це хто такі? От як це має виглядати з точки зору функціонування і результативності функціонування найвищої виконавчої гілки влади в Україні? Ну і, власне, торкнемося деяких таких пасажів, які озвучив прем'єр-міністр в інтерв'ю німецькій пресі. Я з задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Іван Вінник, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок» Петра Порошенка, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Пане Іване, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Телефон вже працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. З такої, знаєте, інформації гарячої, я не знаю, я розпочну нашу розмову. От прем'єр-міністр давав інтерв'ю німецькій пресі і сказав там, мовляв, президентська фракція у парламенті, яку і ви представляєте, не хоче проведення реформ в Україні. Він сказав, що залишається, тим не менше, партнером фракції БПП, але підставою, як я зрозумів, є, що ви, ваша фракція, ваші колеги, надто зорієнтовані на суспільну думку. І тому боїтеся проводити непопулярні реформи. А як депутат має бути незорієнтований на суспільну думку, вибачте? Прошу, будь ласка, ваша позиція. Це досить довільний переклад, того вже сказав Яценюк. Він, власне, казав загалом про парламент, про коаліцію. Так. І мав на увазі дещо неконструктивну поведінку і позицію окремих фракцій, наприклад, «Самопоміч» і «Батьківщина», які взагалі не працювали в півдня в сесійній залі. А що стосується реформ, то тут треба погодитися з ним, тому що будь-які реформи – це надзвичайно болючий процес, перш за все, до суспільства, до країни, яка їх змушена проводити. Це як операцію над здоров'ям людиною робити в медичному сенсі, розумієте? Це складний процес, його треба пережити для того, щоб потім стало краще. А чого не вистачає дійсно зараз в роботі уряду і парламенту, і всіх гілок влади, власне, це інформування суспільства про те, що робиться. Тому що казати, що геть нічого не робиться, це не зовсім правильно. Це так. Інше питання, що цей процес займає певний період часу, 3-5, а іноді 7, а то й 10 років, то треба і говорити, скільки ця реформа буде тривати. Не треба очікувати результати за 3 місяці, тому що ніяка реформа не може бути здійснена за 3 місяці. Це не є реформа по своїй суті. А що стосується, яким чином депутати мають сприймати коментар такий в свій бік, ну, депутати мають повністю розділяти відповідальність за дії уряду, навіть за невдалі в тому числі. І ту критику, яку зараз отримує уряд Арсенія Петровича, це є відповідальність в першу чергу парламенту, тому що парламент формував цей уряд. Так, і, власне, зараз не здати навіть перформатувати його, не кажучи про те, що запропонувати якусь альтернативну, більш-менш погоджену кандидатуру на посаду прем'єр-міністра, який міг би змінити Арсенія Петровича Яценюка. От, коли ми повертаємося до питання недовіри уряду, пам'ятаєте, 16 лютого, коли голосували? Але на початку хотів би поцікавитися, чи є підстави, скажімо так, про це взагалі говорити. Про що? І в ефірі в тому числі. Я чув деяку таку інформацію, мовляв, ну вона так була на рівні чуток, але диму ж без вогню, як кажуть, ну не буваєш, да, в політикумі, тим більше, що, мовляв, фракція «Народний фронт» вже ніби вмовила пана Яценюка подати у відставку, а потім одразу ж фактично міністр внутрішніх справ спростував цю інформацію. Але знову ж таки наголошую, спростування було, але диму-то без вогню не буває, як думаєте? Ну, безумовно, такі чутки в останні півгодини з'явилися в українському інформаційному просторі. З одного боку, з іншого боку, можливо, це було б не найгірше рішення, якщо б все ж таки Арсеній Петрович у погодженні з його фракцією в парламенті, яка друга найбільша в коаліції, пішов би у відставку і запропонував альтернативну кандидатуру, яку б Народний фронт був здатен підтримати, то, можливо, це був би вдалий вихід з цієї політично-парламентської коаліційної кризи, в яку Україна зараз потрапила. Тому що ми мусимо бути всі відповідальними політиками, враховуючи те, що Україна знаходиться в стані
війни, в стані захисту наших кордонів, в надзвичайно скрутному економічному стані, в великій залежності від західних партнерів, у тому числі ті дипломатичні кроки, які нам вдається зараз зробити, вони так само зараз ставляться в певну мірі під ризик, враховуючи політичну нестабільність в українських гілках влади. Тому пошук компромісів для того, щоб ми демонстрували принаймні абсолютну єдність і все ж таки могли рухатися шляхом реформ, це є абсолютно в державницьких інтересах України і мусить бути головним мотивом дії будь-якого парламентарія чи будь-якої посадової особи, державного службовця тощо. Так, так. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, підказують мені, є в нас глядач. Прошу, будь ласка. Слухаємо вас. Алло. Слухаємо, будь ласка, не мовчіть, говоріть. Алло. Добрий вечір, слухаємо. Добрий вечір. У мене одне єдине питання. Прошу. Ну, я розумію, що Ситник держиться за своє місце, бо фронт уже не получить того результату, якого був до цього. Так. А скажіть, будь ласка, от коли поганий режисер в оркестрі, міняють режисера чи команду? Я думаю, треба все поміняти режисера, а потім уже дивитися, хто краще грає, хто гірше грає. Дискусійний момент, кого замінюють в оркестрі. Прошу, будь ласка, ну якщо такі аналогії брати, так. Не найкраща, на мій погляд, аналогія, тому що все-таки дирижер не оркестр обирає, це окремі особи. А все ж таки нашого дирижера, якщо ви порівнюєте посаду прем'єр-міністра з дирижером оркестру під назвою Коаліція Верховної Ради, все ж таки призначала Коаліція Верховної Ради. Тобто це відповідальність Верховної Ради за невдале дирижування оркестром під назвою Коаліція зараз, якщо вже на ці аналогії виходити. Так. То, а що стосується необхідності змін, то я, власне, прокоментував. Ми все ж таки очікуємо якоїсь виваженої позиції від всіх політичних сил. Що стосується перспектив виборів, я радив би всім громадянам, політичним силам, особливо держслужбовцям, між іншим, утриматися від коментування можливих рейтингів, результатів потенційних виборів. Тому що, знаєте, я глибоко переконаний, що українське суспільство загалом втомилося від того, що всі політики, державні службовці перебувають в постійному стані передвиборчої кампанії. Ніхто не хоче працювати, всі займаються популізмом, бігають по ефірах, прес-конференціях. Ви пам'ятаєте Абрамовича, який замість того, щоб працювати в уряді, пішов говорити на прес-конференції якусь нісенітницю. Чи нісенітницю, тому що навіть зараз свідчення в НАБУ дати не може, тому що там немає нічого поза тими звинуваченнями. Я не буду адвокатом Кананенка, але я перепрошую, якщо ти дійсно хочеш зробити якийсь інформаційний привід, який буде вдалим з точки зору піару, або ти дійсно хочеш когось звинуватити в якомусь злочині, то має бути підстави, правда? Робити якось це аргументовано, фахово. Ага. Я перепрошую, це навіть не личить посадові особи рівня міністра займатися такого рівня популізму. Коли людина не може щось зробити на своєму місці, вона вдається подекуди до таких кроків, про які ви щойно сказали. Ви знаєте, тобто вона виходить з іншого боку, з іншого виходу, ну і так себе представляє, презентує. Я максимально намагався проаналізувати те, що казав Абрамович, якщо повертатися до тих тез, що він казав. Так, так. Він, наприклад, сказав, що пан Кананенко лобіює призначення на посаду керівника компанії «Укртрансаміак». Ви знаєте, я подивився історію компанії «Укртрансаміак», чинний керівник працює вже 8 років. Пан Бондик був призначений ще за злочин режиму. Його рідний брат був депутатом від партії регіонів, фракції партії регіонів відповідно. Так. Він працював заступником міністра юстиції. Тобто це чиста очищена корупція в такому найкращому високому вигляді. Тобто якщо, наприклад, дійсно вдати собі, що дійсно Кананенко намагався когось призначити, пролобіювати на цю посаду, то, напевно, він зробив би краще для України, тому що ми не змогли звільнити цього міністра 7-8 років. Я вважаю, що міністр Абрамович, перше, що він мав би зробити, приступивши до виконання своїх посадових обов'язків, міг би звільнити всіх геть керівників державних підприємств, ініціювати відповідне внесення постанови на Кабінет міністрів, а потім призначити відкритий конкурс і вже дивитися, як воно буде відбуватися. От дивіться, як чинив Аваков, наприклад, з Національною поліцією. Він довго думав, що робити з даїшниками. Недовго. Вніс відповідні законодавчі акти в парламент, перейменували міліцію в поліцію, змінили деякі засади її діяльності, принципові, не принципові, але даїшників не стало, відкритий конкурс, хто хоче, будь ласка, записуйтесь. І що ми маємо? Реформа зроблена. І ніхто на прес-конференції не бігав, розумієте? От в чому відмінність. Взагалі, на моє глибоке переконання, знаєте, ми зараз багато бачимо, що окремі держслужбовці, наприклад, пан Саакашвілі, очільник обласної державної адміністрації Одеської області, займається відверто політикою. Але це є злочин.
Подивіться, є закон про запобігання та протидію корупції. Так. Є стаття 40, яка чітко говорить, що будь-який держслужбовець, який був призначений, він має бути аполітичним. Він не має права займатися ніякою політичною діяльністю. Пан Саакашвілі зорганізовує антикорупційні форуми, це ж якби... Та він відверто каже про те, що він збирається... Він в Івано-Франковську заявив, що він буде ініціювати імпічмент президента, перепрошую. Таку дурню сказав, що навіть цитувати інформаційне агентство про плачення. Людина президента, по суті, да? Як губернатор. Я не знаю, що на нього знайшло. Ну, напевно, він щось там... Але якщо коментувати те, що цитувалося, він конкретно казав, що ми збираємося на вибори, ми хочемо перезавантаження парламенту. Я перепрошую, ти запрошував, був запрошений в Україну як технократ. Тобі доручили окремо взяти одну з складних областей, Одеську область. Так. Ти обіцяв підняти економіку, підвищити інвестиційний клімат. Що ми спостерігаємо? В грудні місяці навіть на митниці не було виконано плану платежів, попри те, що вся Україна виконала. От ситуація. Зате є час на антикорупційні форми. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Не дочекався наш глядач. Будь ласка, доєднуйтесь до нашої розмови, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Тим не менше, скажіть, от чому з фракції «Блок Петра Порошенка» йдуть депутати? Ну, небагато ніби так пішло. Я не сказав багато ж, правда, чи небагато? Я казав, що йдуть. Ну, фракція «Блок Петра Порошенка» – це найбільш демократична фракція парламенту. Це ніхто нікого не тримає. І в нас, ви бачите, ще досить довільне взагалі голосування. У нас всі рішення, безумовно, приймаються на фракції. І ті рішення є рекомендованими до того, щоб депутати до них прислухалися. Водночас будь-який народний депутат, згідно Конституції, представник народу і має право на свою власну думку. Окрім того, фракції «Блок Петра Порошенка» найбільша кількість, як за відсотком, так і в абсолютному виразі, депутатів-мажоритарників, які, окрім того, що мають займатися законотворчою діяльністю, ще мають представляти свою громаду, яка голосувала за них. І це про це теж треба згадувати. І в різних районах, в різних округах є різні проблеми. Так само, як, наприклад, в нашому районі я проводив зустрічі в Великоолександрівському районі останнім часом. Людей, наприклад, турбують ціни на закупівельні на молоко, а ніякому випадку ні зміна уряду, ну, ні, їх турбують дороги, наприклад, ані криза в коаліції. Ну, це все одно воно десь по вертикалі, якщо взяти, то це нижчий якби рівень, ніби. Безумовно. Ближче до людей, правда? Але це от багато ефірів, високоповажних ток-шоу було присвячено закону проєкту 37.00 про так зване партійну диктатуру. Так. Оце геть людей не цікавить. Ну, абсолютно. Ну, це виключно... Та як сказати, пане Іване, да, якщо депутата обрали люди, якщо він є... Це не стосується обраних депутатів. Це стосується виключно тих депутатів, які є кандидатами в списку партії, які вона подавала на підставі чинного закону про вибір народних депутатів. Це те, що називається пропорційна система з закритими списками. Це коли партія отримала певну кількість відсотків на виборах, так, на підставі цього отримала певну кількість мандатів. Так. Це люди, коли йшли і в бюлетені бачили тільки назву партії, ніякому випадку не людей, які стояли за цією назвою. Ага. Наша змішана система. Ну, я то знаю. У нас два бюлетені. Один мажоритарна система, де ми бачимо прізвище людей, хто висував себе по цьому округу. А інша – це є пропорційна система. Просто воно все надякає списками на те, що, як ви сказали, абсолютно справедливо і абсолютно правдиво. Є от партія, люди голосували за партію. Списку ці партійну вони не бачили, але ті депутати, які, мовляв, представляли цю партію, вони, мабуть, ж проводили якусь роботу там з виборцями, не з виборцями. А потім ніби, якби, коли ця партія проходить, да, до парламенту, то чи лідер, чи я не знаю хто, може того чи іншого депутата виключати з цього списку? Чи якось там тусувати цей список? Як це? Ні, ідеологія полягає виключно в тому, що, от дивіться, український парламент, особливо останні 5-те, 6-те, 7-те скликання, він переживав ситуацію з так званим тушкуванням. Так. І надзвичайно до жахливих подій призводила ця ситуація. Тобто, коли був закритий список, коли люди голосували за бренд під назвою партії, так, вони не віддавали голоси конкретно за якогось окремого кандидата в тому списку. Водночас потім ті кандидати, як тільки вони заходили в Верховну Раду, вони зразу змінили свою політичну орієнтацію, входили в іншу фракцію, не виконували ту партійну програму, за яку голосували люди. І так фактично позбавляли людей голосу. Ви думаєте, люди, коли голосували за партію, не знали, хто там в цьому списку? Безумовно, ні. Ну як же ні?
А як? На з'їзді, да, затверджується список партій. Ви знаєте, всі прекрасно знають, скільки там людей, на якому там місці і люди, які платять, і люди, які не платять, і люди, які представляють партію, і інтелектуали, і просто хороші хлопці. Ви зараз займаєтесь... Я з 98-го року стежу професійно за виборами до парламенту. Я знаю чітко, де секретарка була, де охоронець, де водій і таке інше. Оце типовий приклад популізму. От якщо ми хочемо щось коментувати фахово, треба коментувати, спираючись на документи. Для виборця, для громадянина України є два документи на вибори. Так. Бюлетень по багатомандатному округу і бюлетень по одномандатному округу. В бюлетені по одномандатному округу ми бачимо прізвище мажоритарників. Так. Це безумовно, тут питань немає ніяких жодних. Так. А по багатомандатному округу ми бачимо тільки назву партії. Це ви правильно говорите, але всі прекрасно знають, коли з'їзди партії проходять, і з'їзд голосує за цей список. Ну ви ж знаєте це все прекрасно. Ну ви знаєте, я можу зімітувати, наприклад, зараз вам приклад. Ви знаєте, хто стоїть в партії «Блок Петра Порошенка» під номером 89? 89 не знаю. І я не знаю. А мали б знати, якщо ви говорите, що люди... А я можу відкрити, що люди знають, за кого вони голосують. Люди можуть відкрити, знаєте, оце велика вада тієї пропорційної системи, яку ми маємо зараз змінювати. То закон 37.00, він, власне, стосувався недосконалого закону про вибори, який треба змінити. То поганий законопроект змінив ще більш недосконалий Це правильно, чинний закон. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би сказати про свою підтримку Народному фронту. Це одна з партій в нашому парламенті, яка займає послідовну позицію. І також я хочу сказати, що на сьогоднішній день не потрібно ніяких виборів, перевиборів парламенту. Уряд разом з парламентом повинен на сьогоднішній день разом працювати. І не займатися політиканством, і як Саакашвілі, як ця же Тимошенко, яка нанесла стільки шкоди нашій державі. Уряд Яценюка добре, погано, але... Ми зрозуміли вас, так, тут вже ж політичні підтексти, в вашому не запитанні, а тезі аж видаються, знаєте, як можна сказати, конструктивно працювати уряд разом з парламентом. Так воно відбувається? Явно ж не так, правда? Дивіться, тут декілька тез пролунало. Перше, людина каже про те, що нам не треба позачергові вибори. Категорично це підтримую. Ну, Україна, українська економіка, суспільство втомилось від виборів. У народних депутатів, між іншим, окрім закріпленої в Конституції права займатися політичною діяльністю, є ще посадова інструкція, так само закріплена в Конституції. Це вищий законодавчий орган країни. Так, так. Окрім того, що ми займаємося політикою, треба ще й працювати. Так. І якщо ми тільки займаємося виборами, то нема коли працювати. Що стосується Народного фронту, то у нас так само в Конституції закріплено право громадянина на політичну обізнаність, на вподобання. Він може підтримати будь-який політичний рух, який є законний в Україні, будь ласка. Тому якщо він хоче підтримати Народний фронт, це його право. Коментувати діяльність Народного фронту я не буду собі з етичних міркувань дозволяти, тому що я член іншої фракції, а це наш партнер по коаліції. Добре, якщо взяти парламент як парламент, вірніше коаліцію як утворення, так, як орган, як механізм і уряд, наскільки контакт все ж таки є? Бо я знову ж таки чув вже не на рівні чуток, що от деякі міністри то на засіданні комітетів не приходять, то якось от, з депутатами ви генерували, ви фактично народили цей уряд, парламент, а уряд якось не дуже на контакт. От я можу відповідати за наш комітет. Комітет з питань національної безпеки та оборони. Всі міністри відвідують. І не тільки міністри, керівники, наприклад, Служби безпеки України, керівники Національної гвардії, які не мають статус міністра, і керівник Генерального штабу, відповідно. Навіть міністри, які не входять в питання відання нашого комітету, наприклад, міністр соціальної політики пан Розенко, його перший заступник декілька разів був у нас на комітеті по питаннях соціального захисту військовослужбових. Так. Окрім того, маю зазначити, що завдяки активній позиції комітету, Верховної Ради, і, напевно, уряду, все ж таки, ми виконуємо в контексті
національної безпеки і оборони коаліційну угоду. 5% було виділено в 2015 році від ВВП, 5% передбачено на 2016 рік, 3% на оборону. Це все виконується. Тому, якщо дивитися в контексті саме цієї безпекової лінії, за яку ми відповідальні, як Комітет з питань національної безпеки та оборони, жодних зауважень у тих міністрів, які співпрацюють з нами, нема. Я б сказав, що ми взагалі задоволені рівнем контакту, співпраці і взаємодії. Ну, це добре, що ви бачите, сказали, бо чутки є чутки, а перша особа сказала так, як воно є насправді. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Дуже багато сфер і дуже багато напрямків. Я сформулюю запитання в загальному такому вигляді, а ви вже акцентуєте увагу на тому, на чому самі побажаєте. Ситуація на Донбасі, яка вона сьогодні, як воно далі все це буде розгортатися? Бо контактні групи засідають, і пан Безсмертний заявив, що конфлікт на Донбасі рухається до заморожування. Чи так воно, чи не так? Як на вашу думку? Прошу, будь ласка. На нашу думку, все в наших руках. Навіть не в руках контактної групи, а в руках України і українців. Я зараз не говорю, я не закликаю зараз іти штурмувати російські війська, які знаходяться там в кількості більше декількох армій. Я говорю тільки про те, що ми зобов'язані розвивати нашу армію. Так. І для цього є всі можливості. Ми, по-перше, виділяли з бюджету кошти. А по-друге, наприклад, чому ніхто не говорить про те, що вже два роки фінмоніторингом заарештовані активи Януковича та його приспішників, які знаходяться в тому числі в Україні. Це не багато, не мало, а 2 мільярди доларів в різних валютах, в різних інструментах. Це за чинним курсом 60 майже мільярдів гривень. Це майже 10% загального нашого видаткового, витратного та дохідної частини бюджету. Кому що подобається більше. Так. І ці гроші можна витратити як на армію, так і на соціальні будь-які проекти, на збільшення пенсій, на збільшення будь-чого, на кредитування малого та середнього бізнесу, на фінансування Державної експортної агенції, на всі ті проекти, які зараз Верховною Радою проголосовані, але на них нема зараз фінансового ресурсу. Цей ресурс насправді є в Україні, він лежить просто без діла. Верховна Рада два роки не може знайти політичної волі ухвалити необхідні зміни до Кримінально-процесуального кодексу України, які надзвичайно ліберальні зараз по відношенню до такої категорії злочинів, яку зробив Янукович, до корупційних злочинів, та забрати ці гроші в загальний фонд державного бюджету. Нами, як комітетом, вже двічі вносився відповідний законопроект. Перший був вдало провалений на Комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Зараз ми всі, члени комітету, підписалися за черговий законопроект номер 4057. Чому ми це робимо? Тому що окрім державницької позиції, яку зараз окреслив, є ще окремі нагальні потреби сектору безпеки. Тому що 7 мільярдів, майже 7,5 мільярдів гривень зараз передбачено саме з цього джерела фінансування на фінансування армії. Якщо ми ці гроші не повернемо, армія недоотримає 7,5 мільярдів гривень. І ці гроші саме недоотримає сектор, який зараз закуповує техніку та озброєння. Пане Іване, ну політика у вас там під куполом політика, але знаєте, такі законопроекти не голосувати, то просто знаєте, сенсу немає. От ви знаєте, є сенс. Є сенс. Який же тут сенс? А я вам поясню, все дуже просто. Коли політика, говорить, так? От коли говорять про олігархічний переворот і звинувачують в цьому уряд, тут треба дивитися набагато глибше. Угу. Основні проблеми можуть полягати в іншому. Ті, хто сьогодні саботують прийняття таких надважливих України законодавчих актів, вони фактично захищають активи Януковича. Ну, фактично, мріючи розвалити коаліцію, розвалити Верховну Раду восьмого скликання, вийти на позачергові вибори, обрати Верховну Раду дев'ятого скликання, де ми розуміємо представництво, наприклад, опозиційного блоку, який буде відверто та конкретно і мужньо захищати ці активи, буде набагато більшою. І ці активи так от інертно, потихеньку всі спливуть з українських банків. Три хвилинки до закінчення, є глядач. Прошу, будь ласка. Пане Сергію, так. Хочу подякувати вас, як ви гарно ведете програму. І побажати... Ну, це ж ще і від гостя залежить, погодьтесь. Ні, я зараз не від гостя, а від вас. Ну, дякую дуже. Ще одну взяли черту у Куликова, той завжди слухає, як лапсу вісають на уші. Він в кінці каже... А все ж таки запитання було таке. Ну, якщо він починати, він каже, зрозумів і вето. А до гостя в мене таке запитання. Кого він бачив місто Щокіна на посту генерального? Бо в нього так. Ну, ви знімаєте з язика це запитання, я хотів би на закусочку його залишити. Так воно приблизно і виходить. Прошу, будь ласка, пане Іване. Ви знаєте, бачити маю не я.
бачите, має суспільство. І наступний генеральний прокурор буде призначений через відкритий конкурс. Із залученням представників суспільства, неурядових організацій, парламенту, уряду, тобто всіх гілок влади. І буде зроблений приблизно такий же спосіб, як ми обрали антикорупційного прокурора. Між іншим, там навіть представники були закордонних країн у складі комісії, яка обирала антикорупційного прокурора. Я впевнений, що той конкурс буде дозволить будь-якій особі, яка має відповідний фах освіту і досвід, представити туди свою кандидатуру. Їх буде чимало. І конкурсна комісія, напевно, запропонує декількох українському парламенту, які вже визначаться серед тих декількох, які визначить громадськість. Тому це питання трохи не до мене, а, власне, будь-яка людина, яка опікується цим питанням, може вже зараз телефонувати або народним депутатам, або писати листи і пропонувати кандидатуру. Дякую вам за цікаву бесіду. А 4057 я собі записав. Просто цікаво запитувати у ваших деяких колег по парламенту загалом. Да? Що ж таке? Да? Бо тут настільки все очевидно, що просто, як, знаєте, казали раніше, слів немає. Просто. Ми зараз на комітеті обговорюємо досить категоричну позицію з цього питання. Ну і правильно. Вплоть до блокування трибуни. Ні, ну це просто... Тому що я не думаю, що ми маємо починати роботу наступної пленарного тижня з 15 березня. Не розглянувши такі важливі закони. Законопроект, да. Дякую вам дуже за цікаву бесіду. Дякую за активність нашим глядачам. Іван Вінник, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», секретар парламенту комітету з питань національної безпеки і оборони, був гостем нашої студії. Зараз пауза, потім з наступним гостем на наступні теми. Будьте з нами.